Привіт, друзі, я Дмитро Разумовський, це мій канал, блог Разумовського. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в описі, ставте лайки, коментуйте та поширюйте це відео. А я починаю. Нарешті звільнили голову Нафтогазу Коболєва. Це зробив Кабмін своїм рішенням. Звільнили його за збитки, які отримав Нафтогаз у 2020 році. Це 19 мільярдів гривень, які підтверджені аудитом. Сам Коболєв заявив, що його звільнили незаконно. І взагалі отакі звільнення Кабінету міністрів голови Нафтогазу є кінцем реформи корпоративного управління, яку впровадив Порошенко. Вже призначений новий керівник Нафтогазу – це Вітренко, колишній заступник Коболєва і один з найкращих друзів, але вони посварилися. Напевно, Коболєву неприємно, що його колишній навіть найкращий друг взяв його під сидів і тепер є керівником компанії Нафтогаз. Коболєв спочатку не казав, що буде оскаржувати рішення про звільнення, але зараз стало відомо, що все ж таки він буде оскаржувати рішення про своє звільнення. Напевно, поговорив з господарем, і той сказав, що все ж таки треба. І треба поговорити от про цю корпоративну реформу управління, про яку говорить Коболєв, тому що, знаєте, що це за реформа корпоративного управління, якщо ми не можемо звільнити керівника державної компанії, який причетний до нанесення державі збитків на 19 мільярдів гривень. Ну, це, як на мене, абсолютно просто смішно. Тим більше до Коболєва є набагато більше питань, ніж навіть оці збитки 19 мільярдів. А оцей річний тариф на газ, той, що нам Кабмін подавав як перемогу, щоб от зимою ціна газу не збільшиться. І ми отримали зараз річний тариф на газ 7,96 від Нафтогазу. Це означає, що найменша ціна газу в нашій державі, ну, на протязі року, якщо ми маємо цей річний тариф, буде 10 гривень. Я думаю, що владі на чолі з президентом і в першу чергу кабінетом міністру Шмигалем треба задумуватись, тому що ціна газу 10 гривень, це приблизно для середнього домогосподарства, це 15, 20, а то і 25 тисяч гривень за сезон. Це шалені кошти. І осінню, і зимою наступною будуть серйозні проблеми. Люди не будуть мати можливості оплачувати. А оця ціна 7,96, що поставив Коболєв, тому що він був керівником Нафтогазу, коли затверджувався цей річний тариф, то вона, як на мене, повністю пов'язана з компаніями Фірташа, які є монополістами на газовому ринку доставки газу і постачання газу в багатьох регіонах нашої держави. В них, до речі, ціна 7,99. І що це означає? Це означає тільки одне, що, ймовірно, хтось міг домовитись, тому що за 3 копійки люди від Фірташа до Нафтогазу переходити не будуть. А ми вже колись рахували з вами, що 5 гривень з доставкою газу, з прибутком Нафтогазу і держави, там 20-30%, це абсолютно реальна ціна постачання для українців газу. А ми маємо що зараз? Вже підтверджено 10 гривень. І це хто зробив? Це зробив якраз Коболєв, тому що Нафтогаз впливає на ринок газу найбільше, тому що це найбільша компанія і весь газ іде через неї. Ну, подивимося, що зробить Вітренко. Я думаю, що Вітренко і Кабінету міністрів в першу чергу треба займатися якраз тим, як дати дешевий газ українцям, щоб показати дійсно, що влада, ну, турбується про людей і зробить все для того, щоб осінню і зимою в нас не було ніяких заворушень і проблем з постачанням і, саме головне, оплатою цього газу. Тому подивимося. І однозначно Вітренко теж треба працювати над тим, щоб Нафтогаз став прибутковим, тому що це велика, серйозна компанія, яка дійсно може заробляти нормально і давати кошти в бюджет. Наступне питання – це обшуки на кузні на Рибальському, це колишній завод Порошенко, ну, ймовірно, колишній, можна так сказати, та в корпорації «Богдан». Ці заводи, вони дуже багато, коли Порошенко був президентом, працювали на нашу оборонку. Вони постачали автомобілі, там десь приблизно 1100 автомобілів вони постачали. Я вже розповідав про ті швидкі, ті, що вони робили, військові такі. Ну, всі бачили такі невеликі машини з фургончиком. Це робив концерн «Богдан». І «Мази». Вони робили «Мази Богдани», які теж постачали в армію. Також кузня на Рибальському, вони переробляли наші, оновлювали кораблі, фрегати і постачали нашому флоту. Так от, ДБР проводило обшуку по кримінальним провадженням, суть яких в чому? Що оці всі автомобілі і кораблі, які оновлювалися, вони постачалися в нашу армію по 3 рази, 4 рази завищеній ціні. Уявіть собі,
Який треба мати цинізм, що завод, який належав Порошенку, та Богдан, де Порошенко був бізнес-партнером, ну потім вийшов, а це можливо він тільки вийшов на паперу, ми цього не знаємо. Да? Тобто він завищував при постачанні відповідних автомобілів армії, постачанні оновлених кораблів армії, ціни в 3-4 рази. Як зазначають ДБР, що вони під час обшуків здобули відповідні докази, зібрані відповідні матеріали, я маю надію, що ми не будемо збирати завжди матеріали, що ми будемо давати і вручати підозри людям, які підозрюються у завищенні отих цін, керівництво і Укроборонпрому, і армії, і тих людей, які просто постачали ці автомобілі, тобто керівників цих організацій. Тому чекаємо підозр і посадок, а також повернення збитків, які були нанесені нашій державі. Наступне питання. В Байдена заявили, що під час зустрічі з Путіним будуть однозначно обговорювати Україну. І це, я так розумію, умова навіть зустрічі Байдена з Путіним, якщо ця зустріч відбудеться. Це абсолютно правильно, тому що навіть якщо відбудеться зустріч Путіна і Зеленського, поки що російська адміністрація і в Путіна заявляють, що вони не готові обговорювати питання Донбасу, хоча реально нам нема про що з ними говорити, крім Донбасу. Нам спочатку вони мають повернути наші території, повернути Крим, а потім ми можемо з ними говорити про економіку, яка і так між Україною і Росією стає все меншою, меншою і меншою. Тому те, що Байден і його представники вже наголошують на тому, що буде розмова серйозна про Україну, і ніхто не дасть Путіну і Росії захопити Україну і знову і далі продовжувати ескалацію, це дуже серйозний сигнал перед зустрічю, яка може відбутися навіть вже в червні. Тому слідкуйте, контролюйте. З вами був я, Дмитро Разумовський. Саме з ним підписуйтесь на канал та будьте здорові.